Ти пам'ятаєш, ти танцюєш на дискотеці, пускають дим, отакі от софіти крутяться, світять. Покажи на стелі, як воно відбувається. І тут до нас на ремонт принесли якраз такий от дискотечний світильник. І що ж з ним сталося? Він заклинив і не вмикається. Що з ним сталося, розкажу в наступному відео. Підписуйся, коментуй, як ти пам'ятаєш свої дискотеки. І зберігай це відео.